To be Ukrainian презентує «Безжалісні бомби». Гей, Україна, це Михайло. Після дощу завжди веселка. Якщо тільки хмара, це не ядерний гриб, що складається зі стронцію 90, цезію 137 та інших радіоактивних ізотопів. При детонації атоми буквально потрошать та знищують все при температурах вищих, ніж на поверхні нашого сонця. В 1950-х камера Гарольда Еджертона спромоглася спіймати ядерний вибух після менше ніж однієї тисячної секунди від детонації. Використовуючи магнітний затвор, кожна експозиція тривала лише мільярдну секунди, фотографуючи потойбічні істоти. А енергія від вибуху перетворила металеві дроти, що підтримували вежу, на натягнуті ноги з плазми. Подивіться на наземну ціль. Тут погано видно, та це звичайний вибух тротилу. Тепер на тому самому місці такого ж розміру бомба, що використовує поділ ядра. Коли малюк здетонував над Хіросімою, лише 1,38% урану було розщеплено. Залишок просто розлетівся по сторонах, коли це сталося. Тому, як зазначив Ерік Шлосер, якщо розщепити лише 0,7 грамів урану, а це менше, ніж важить банкнота, цього буде достатньо, щоб вбити 80 тисяч людей та знищити 2/3 міських будівель. Коли в країні є десятки тисяч готової ядерної зброї, можливі нещасні випадки. Це було проблемою під час холодної війни, і проблема нікуди не зникла. Що якщо станеться пожежа, якесь непорозуміння, або зрадник вирішить їх підірвати? Або що якщо хтось упустить боєголовку? Які ризики є занадто великими, я спитав у Шлосера. Допустима ймовірність несподіваного спрацювання ядерної зброї. Яка вона зараз? Допустима ймовірність несподіваної детонації ядерної зброї дорівнює одиниці на мільйон випадків. В 2012-му шанси померти в авіакатастрофі дорівнювали приблизно одиниці на 40 мільйонів випадків. Тому це відбувається навіть рідше за неочікувану детонацію ядерної зброї. На території Сполучених Штатів траплялись такі скрутні ситуації. На щастя, це не призвело до катастрофи. Проте були нещасні випадки. Це наче коли ви промочили штанці. Ось тільки штанці – це вся планета, а П – це Плутоній. Еврика виникла випадково в Греції і означає «я знайшов». І в Евриці, що в Північній Кароліні, ви знайдете його. Велетенський знак, що каже «ядерне лихо». В день мого народження, в рік, коли народився мій батько, Боїнг B-52 провозив 2 4-мегатонні термоядерні бомби над Північною Кароліною і впав на землю. Послаблений пасок в кабіні зачепив перемикач, відповідальний за бомби. Кожна бомба була здатна на вибух, сильніший за всі взяті разом вибухи за історію людства. Лейтенант Джек Ревел виявив, що в той день не підвів лише один механізм. Єдиний перемикач низької напруги залишився незадіяним під час аварії, і саме цей перемикач, як він пояснив 2011-му, є причиною відсутності затоки на місці Північної Кароліни. Ці бомби відновили, здебільшого. Збагачений уран однієї з бомб так досі і не знайшли. До сьогодні він залишається заглибленим у землю в Північній Кароліні. Ось що ви можете спробувати вдома. Побудувати ядерний реактор. В 1994-му 17-річний Девід Хен спробував побудувати ядерний реактор на задньому дворі своєї матусі в Мічигані. Це було зовсім нескладно. Наприклад, широкопоширені детектори диму містять маленьку частку радіоактивного америцію. А стара фарба, що світиться в темряві, має в складі радій.
Його реактор не досяг критичної маси, але успішно перевищив в 1000 разів звичайний радіаційний фон в своєму районі. Це місце було оголошено зоною очищення небезпечних відходів, а вся праця хлопця була конфіскована владою і похована в Юті. На цьому історія не закінчується. В 2007-му Девіда Хена заарештували за крадіжку детекторів диму в багатоквартирних будинках. Його обличчя було в виразках, викликаних, можливо, через постійний вплив радіоактивних матеріалів. Через 3 дні, як малюка скинули на Гіросіму з Енолі Гей, Шарлю Свіні наказали скинути товстуна на Кокуру. Він літав над містом майже годину, готовий в будь-яку мить скинути бомбу. Проте було хмарно. Свіні не зміг досягти візуального підтвердження цілі, тому змушений був перейти до плану Б – Нагасакі, де врешті померло 75 тисяч людей. Кокуру пощадили через хмари. Ми будуємо зброю, що схоже за дією на наше сонце та вітри Нептуну, але не здатні спрогнозувати погоду більше ніж кілька хвилин наперед. Під час Другої світової війни японські солдати діяли на честь імператора так, що союзні війська втрачали дар мови. Літаками камікадзе та торпедами керували пілоти, що гинули під час завдання. Коли не залишалось жодної надії, японські солдати стрибали зі скелі або пливли далеко в море, щоб втопитися, але не здаватися ворогу. Навіть після 2 вибухів атомних бомб японський міністр армії закликав своїх людей продовжувати спротив. Але 14 серпня 1945-го імператор Японії скасував це рішення і безумовно капітулював. Люди стрибали зі скелі на його честь, але, як він сам сказав, ворог вперше використав безжалісні бомби. Кількість жертв від них важко порахувати. Річард Фейнман отримав Нобелівську премію з фізики в 1965-му. Він також допомагав розробляти першу атомну бомбу в Лос-Аламосі. В своїй книзі «Значення всього» він написав, чи має наука якусь цінність. А трохи нижче, я гадаю, сила зробити щось і є цінністю. Він уточнює, що каже про ключі. Все, чому нас навчає Всесвіт, все, що вигадуємо і знаходимо в ньому, це ключі від воріт в небеса. Але ті ж самі ключі можуть відкрити ворота в пекло. Ракета «Титан-2» чудово виконує доставку смертоносних ядерних боєголовок. Але вона також доставляла космонавтів в космос, коли ми готувались відправитись на Місяць. Наука не каже, як використовувати ключі. Вона знаходить або передбачає їх. Як використати ключі, залежить від нас. І як завжди, дякую за перегляд.